Україна цього року головуватиме у парламентській асамблеї організації Чорноморського економічного співробітництва. Наші подальші перспективи в цій впливовій інституції голова Верховної Ради обговорив із представниками української делегації в Пачес. Руслан Стефанчук під час зустрічі з парламентарями підписав легендарний прапор України, відвойований Олександром Маріковським у Росіян. В спільним фото спікер поділився на своїй сторінці у Фейсбук та окреслив коло обговорених питань. Окремо порушили питання міжнародної підтримки України і міжпарламентської дипломатії, обговорили також підтримку України у ПАЧЕС та кроки для подальшої ізоляції РФ, зокрема на міжнародних майданчиках. Президенти дружніх країн Балтії, Литви, Латвії та Естонії жорстко засудили руйнування Росією дамби Каховської ГЕС та дали однозначну оцінку цьому воєнному злочину. Про це на своїй Фейсбук-сторінці повідомила заступниця голови Верховної Ради. Олена Кондрацюк подякувала партнерам за приклад одностайної підтримки, відзначивши її важливість в період дезінформації та масового поширення фейків. Це надзвичайно важливо на фоні того, що Україна стикнулася з масовою кампанією дезінформації та сумнівів у повній відповідальності держави-терориста Росії за найжахливіший рукотворний екоцид у Європі за останні десятиліття. Тим часом комітет з питань бюджету погодив виділення півтора мільярда гривень на будівництво магістральних водогонів для ліквідації наслідків знищення Каховської ГЕС. Про це повідомила голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. Експериментальний проєкт розраховано на два роки. Нові лінії будуть прокладені по наступних напрямках: Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Загальна протяжність водогонів складе 87 кілометрів. За оцінками експертів, через черговий терористичний акт росіян кризу питної та технічної води відчують на собі щонайменше чотири області та Крим. Найбільше через підрив Каховської гідроелектростанції постраждає Дніпропетровська область. Масштаби трагедії просто катастрофічні, тому ми маємо діяти швидко. У Верховній Раді відбулось спільне засідання парламентських комітетів України та Литви з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Парламентарі двох країн обговорили перспективи розширення муніципальної співпраці між регіонами та громадами, а також акцентували увагу на підтримці реформи децентралізації в Україні як під час війни, так і після перемоги. Нам необхідний кращий досвід наших європейських колег, зокрема у контексті повернення наших громад до повноцінного життя, відбудови та необхідності проведення прозорих демократичних виборів. Ми не відступаємо від базових принципів децентралізації та усвідомлюємо ту визначну роль, яку відіграватимуть регіони та органи місцевого самоврядування у процесі відновлення країни. Своєю чергою очільник профільного комітету сейму Литви Грічардас Юшка наголосив на готовності надавати допомогу з усіх актуальних питань. За результатами засідання планується також підписання меморандуму про співробітництво парламентських комітетів України та Литви. Через повномасштабну війну в Україні продовжує зростати кількість внутрішньо переміщених осіб, а разом із цим і потреба у забезпеченні їх житлом. Держава не може стояти осторонь цих процесів. Вважають у профільному комітеті справ людини і рекомендують Верховній Раді прийняти законопроект, що сприятиме забезпеченню житлом для тимчасового проживання громадян, які через війну вимушені були залишити свої домівки. Серед головних новацій: законодавче закріплення можливості для органів місцевого самоврядування завчасно створювати фонди житла під потреби. Переселенців ще однією зміною народні обранці пропонують збільшити термін тимчасового проживання для ВПО з шести місяців до терміну дії режиму воєнного стану. Згідно пояснювальної записки, законодавча ініціатива спрямована на створення умов для належного забезпечення внутрішньопереміщених осіб житлом для тимчасового проживання, а також надання окремим категоріям ВПО додаткових гарантій щодо недопущення їх примусового виселення із житла для тимчасового проживання у період дії воєнного стану. Народні депутати пропонують спростити управління багатоквартирними будинками, а також вдосконалити реалізацію права співвласників в його утриманні та управлінні. Доопрацьований проєкт закону профільний парламентський комітет рекомендує народним депутатам ухвалити в цілому. Серед іншого, документ вдосконалює способи повідомлення співвласників про збори, процедуру їх проведення, голосування та прийняття відповідних рішень з утримання й управління багатоквартирного будинку. Передбачено також можливість створення листків опитування співвласників, а також Підписання в електронній формі у період воєнного стану на територіях, де ведуться чи проводилися воєнні дії, управителю надаються повноваження самостійно вирішувати питання щодо реконструкції чи ремонту будинку, що був пошкоджений у наслідок бойових дій. Водночас такі повноваження можуть бути і достроково припинені за рішенням зборів. Рада може заборонити незаконне використання безпілотників та встановити адміністративну відповідальність за порушення порядку та правил використання повітряного простору України. Члени комітету з питань правоохоронної діяльності на позачерговому засіданні розглянули законопроект 8185 та направили його до парламенту для ухвалення в другому читанні. Окремі положення документа розширюють повноваження правоохоронних органів з метою створення дієвої системи протидії загрозам терористичних актів з допомогою безпілотників безпілотних повітряних суден запропоновані зміни врегульовують також експлуатацію цивільних БПС шляхом встановлення відповідних авіаційних правил, за словами народних депутатів, законопроект спрямований на підтримку громадської безпеки і порядку в країні, захист життя та здоров'я людей, охорону державного кордону, об'єктів критичної інфраструктури, важливих державних об'єктів від загроз, що виникають через протиправне використання безпілотників.